Сьогодні в нас шостий випуск спілкування із громадою. Дуже дякую людям за запитання, які ви присилаєте. Дуже дякую за ті коментарі і підказки. Ми беремо їх до уваги і стараємось зробити все, щоб люди були задоволені. Так, поїхали. Запитання номер 77. Іванна Іванівна. ВО «Карпати» буде в долині? Коли сказали, що буде виробництво в долині? Якщо я не помиляюсь, велися такі переговори ще із керівництвом районної ради. І чомусь не вийшло. Які там причини, сказати не можу. Але цього року, навесні, ми також спілкувалися із керівництвом підприємства. Зараз вони не в найкращій фінансовій ситуації, відповідно, не розглядали можливості такої розширюватись. На жаль. Але сподіваюся, що будуть кращі часи, то ми зможемо в долині відкрити якесь виробництво. Ну, хотілося б. Можливо, це буде ВО «Карпати», можливо, інше. Але, ну, сподіваємося, що так буде. Запитання від Петра. На наступний рік, що планується з благоустрою міста? Неважко відповісти на це питання коротко. Зараз розробляється програма. Конкретні перелік і черговість об'єктів, які будуть робитися у плані там благоустрою, дороги, двори, тротуари і інше, буде відображено у програмі і в цих заходах, і в титульному списку. Давайте ми запишемо Віталію Миколайовичу, начальнику управління благоустрою, щоб обов'язково це проінформував жителів. Я думаю, що це січень-лютий буде вже затверджено депутатами на сесії. Ця інформація буде публічна, і ми всі зможемо побачити ті першочергові кроки і той обсяг фінансування, який ми зможемо закласти в бюджеті. Запитання від Мирослави. Чому по вулиці Богдана Хмельницького, 17, не прибирається територія на відміну від будинків 15-19? Довкола будинку хащі прибудинкова територія належить місту. Ну, кожна прибудинкова територія закріплена або за ОСББ, якщо вони є створені, або за управителем, з яким є договір жителів на обслуговування цього будинку. І відповідно в тариф, який мешканці платять, повинно входити також прибирання прибудинкових територій. Все, що не належить до прибудинкових територій, це займається відповідно наш комунгосп, управління благоустрою та інфраструктури. Тут треба точно розуміти, яка територія є прибудинковою, а яка не є прибудинковою, і до сфери якого управління це належить. З'ясуємо. З'ясувати. Дякую. Запитання від Андрія. Чому Гроклін поїхав з долини? І що буде з приміщенням тим, що збудовано напроти Софії? Там якісь сімейні були проблеми, наскільки мені відомо. То приміщення продано. Власники приміщення зараз також його там продають. Ціну я не можу сказати, але немає на нинішній день покупців, хто би хотів купити і щось там робити. Земельна ділянка є в оренді. 5 гектарів, оренда справно сплачується. Бюджет міста отримує кошти відплати за землю. Щодо приміщень, дійсно шкода, що воно пустує, заростає та територія. Ну, сподіваюся, знайдеться інвестор, який би хотів їх використовувати. Запитання від Жені. Вітаю вас. Скажіть, чи балансуєте кількість населення долини і з кількістю робочих місць? Діло в тому, що появляються нові будинки і долина стає перенаселеною. Робочі місця навпаки пропадають, іде скорочення, бо взагалі закриваються фірми. Прошу провести аналіз. Попередній аналіз проведений.
Та й навіть без аналізу ви можете ввечері пройтися і подивитися, скільки вікон в наших багатоквартирних будинках світиться, а скільки ні. І тоді ви переконаєтесь, чи перенаселена долина, чи ні. На жаль, в тому плані в нас не те, що перенаселена, в нас багато людей повиїздило, багато квартир пустують. І відповідно це є однією з причин, нестача робочих рук, це є однією з причин, чому великі інвестори не заходять. Навіть ті компанії, які працюють там в Стрию, в Калуші довозять працівників, в тому числі навіть із долини. Тобто питання наявності робочих рук, а ще й кваліфікованих, є дуже гострий. І тому непросто в цьому плані із інвестиціями, з фірмами, які хочуть працювати з робочими руками. Але так чи інакше однозначно треба проводити аналіз, треба це якось з'ясовувати для себе, бо розуміти, куди ми будемо рухатися далі. Запитання від Анатолія. Палене голову, озвучте, будь ласка, розвиток села Мала Туря, що планується робити в наступному році, чи є в переліку робіт вулиця Дружби, підйом, вулиця Калинова і Верховинця. Ми розробляємо програму, я про це вже сказав, і будемо там передбачати черговість, які вулиці будемо робити. В минулому спілкуванні з громадою ми згадували вже і про вулицю Дружби, і про вулицю Верховинця. Це є на контролі управління благоустрою та інфраструктури. І відповідно в програму воно буде внесено. Запитання від Оксани. Грошей на дороги немає, вулиці не робляться. А до пана мера дорога така ж погана, чи вулиця до його дому заасфальтована? Відкрию таємницю, не заасфальтована. І це дуже прикро, бо ми не можемо всі вулиці заасфальтувати зараз, особливо коли до нас доєдналося 21 село, і в кожному селі є дуже багато вулиць, практично всі, які не заасфальтовані. Так, це питання часу, це питання ресурсів, коли ми зможемо привести до нормального вигляду наші вулиці. Особисто ми із сусідами підсипаємо і стараємося тримати нашу вулицю в такому проїзному і в доброму стані. Дякую за запитання. Від Михайла запитання. Доброго дня. Так як наш пан мер прийшов від патріотичної партії «Свобода», чи він би міг зробити дуже патріотичний вчинок і перевести свою зарплату і зарплату своєї команди на 10 тисяч гривень, і різницю перерахувати освітянам, за яких так переживаєте, і на водоканал? Ось це, я розумію, справді поступок, а не пусті патріотичні гасла. Дякую, Михайле, за запитання. Якби такий крок зміг реально допомогти освітянам і водоканалу, це би точно можна було зробити. Але, на жаль, це ніяким чином не допоможе їм. Тому ми шукаємо різні шляхи, різні механізми, щоб допомогти і нашим освітянам, і нашому водоканалу. Наступне запитання від Світлани. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, коли відремонтують вулицю Івасюка до школи і 300 метрів вулиці Зелена, в'їзд у вулицю нещодавно підсипали, але щебінь збився, знову утворився поріг, діти хочуть до школи, а також підйом до РБК. Ця вулиця буде однозначно одною з перших в плані. Ви знаєте, там робили каналізацію, прокладали мережі. І відповідно, покриття вулиці не є задовільним. Ми частково зробили її проїзною, підсипали. Так, це, звичайно, тимчасовий захід. Сподіваюся, вже в наступному році ми зможемо її заасфальтувати. Там питання є також підключення всіх будинків до мережі каналізації. Я би просив громадян активніше йти до водоканалу, брати тихомови, підключатися, зробити роботи, щоб ми могли її заасфальтувати. Оскільки зараз заасфальтувати, а потім починати рити, прикладати труби до будинків, то буде зовсім неправильно. Наступне запитання від Костянтина.
Аеродром – це реальність. Якщо це реально, то хоч його збудуйте. Пане Костянтин, все, що в нашій голові, є реальне. Питання будівництва аеродрому, воно не є питанням там, міської ради чи бюджету, оскільки ми не закладали і не плануємо закладати жодних коштів на таке будівництво. Я сподіваюся, що знайдуться інвестори, які побачать цьому перспективу. А вклад міста може бути тільки виділенням земельної ділянки, і все. Ми розуміємо, що є нагальніші потреби, і вкладати гроші в такі речі, воно би було можливо і правильно, але на даний час це неможливо в силу об'єктивних обставин. З цього приводу скажу ще одне. Нещодавно прем'єр-міністр України на своїй сторінці опублікував певні наміри керівництва держави стосовно авіації і авіабудівництва. Міністерство підписало меморандум з французьким Airbus'ом і передбачається, і проведений був форум, який називався «Велике будівництво, авіація, туризм». І держава устами прем'єр-міністра оголосила три напрямки, які будуть в майбутньому в плані великого будівництва. Перше – це авіаційний безвіз, друге – це розвиток авіаційної інфраструктури і третє – це підтримка вітчизняного авіабудівництва. Я сподіваюся, держава буде дійсно рухатись в тому напрямку. І якщо нам вдасться на ці проекти великого будівництва залучити кошти держави, а не громади, це буде чудово. Я думаю, це буде хороший розвиток для нашої громади. Тому ми грошей на це не маємо. Очікуємо задекларовану державою підтримку або підтримку підприємців, якщо їм буде це цікаво. Але дякую за запитання. Воно, цікаве дуже. Запитання від Івана. Доброго здоров'я. В Солоківському Старостинському окрузі при заміні ЛЕП пропало вуличне освітлення. Ліхтарі демонтували. Чи його повернуть і в які терміни? З'ясуємо в управлінні благоустрою. Однозначно, якщо там було освітлення, воно буде відновлено. Якщо демонтували ліхтарі, то їх поставлять на місце. Можливо, там є якісь аварійні роботи. З'ясуємо. Запитання від Івана. Доброго здоров'я. Недавно первинка відзвітувала, що вакцини є на вибір у достатній кількості. Прошу, пройдіться інкогніто по пунктах вакцинації і зрозумієте, що це брехня. Не можу зараз ні підтвердити, ні спростувати. За інформацією, яка в мене була, дійсно вакцини є в наявності. З'ясуємо це. Первинка. Фатойма Володимир Петрович. Йому адресуємо це. У принципі, можна і пройтися. Запитання від Ігоря. Поясніть, як такі громади, як Болехівська, Брошнівська, Вигоцька, роблять себе більше благоустрою, будучи в рази меншими фінансово, ніж наша громада? Ну, я би не сказав, що вони в рази більше роблять, а ми в рази менше. Ми багато цього року також зробили. Відповідно до програми благоустрою сільських населених пунктів, на 7 мільйонів 800 тисяч з копійками ми провели відповідних робіт. Також, відповідно до програми виконання депутатами своїх повноважень, депутати спрямовували в основному кошти на елементи благоустрою, на дитячі майданчики, на інші речі, на спортивні, по своїх округах, за якими вони закріплені, і в місті, і в селах. Так, звичайно, в нас громада є більша, ніж сусідні, але і навантаження більше на бюджет. Ви знаєте ситуацію з освітою, де ми недоотримали багато десятків мільйонів від держави у зв'язку із помилковою формулою. І змушені це закривати за рахунок місцевого бюджету. Тому
Тому такі проблеми є. Є і проблеми в інших галузях, в плані соціального захисту, оскільки виплати людям здійснюються зараз вже, ну, переважно з місцевого бюджету. Управління соціального захисту району передало нам списки, і там величезні суми, які зараз лягли на наш бюджет, і ми шукаємо ще до кінця року, як заплатити людям, які доглядають перестарілих. Відповідно, велика громада не означає, що це величезні кошти тільки на інфраструктуру. Та велика громада означає велика кількість людей, велика кількість проблем і великі видатки на утримання, в першу чергу, бюджетних галузей – це освіта, медицина і соціальний захист. Запитання від Антоніни Петрівни. Коли почнуть утепляти будинки, чи знає міська рада щось про це і які будинки є в планах на утеплення, який перший будуть утепляти? Надайте інформацію, будь ласка. Шановна Антоніна Петрівна, міська рада прийняла програму відповідно підтримки наших жителів. Ми будемо працювати разом із фондом Держефективності. Ми плануємо брати участь в програмі «Теплий дім», де на умовах співфінансування буде можливість громадянам утеплити свій житловий фонд. Якщо я не помиляюсь, тепер умови 50 на 50, 50% дає держава, 50% громадяни. Ми готові, як міська рада, долучитись своєю участю. Там є варіанти, якщо частинку ми, частинку обласний бюджет планує прийняти програму, то тоді це зможе здешевити участь громадян. Конкретні будинки зараз сказати не можу, це питання самих об'єднань співвласників багатоквартирних будинків або управителя, де є управитель, напевно, ви в своєму будинку зможете запитати. Я чув про 6 будинків, ми з Петром Петровичем говорили раніше, 6 будинків, які вже готові взяти участь в програмі і подали заявку. Наступне питання від Ігоря. В Стрию, Брошневі, по всій країні будують, ремонтують стадіони. Чому наша громада це не робить? Чудовий шанс за державний кошт щось зробити. Пане Ігорю, ми те, що могли, самі робили в плані ремонту будівництва площадок, стадіонів по селах, це і в Сулукові, і в Гошеві проведено поточний ремонт там трибун, бігових доріжок і так далі. Також ми зробили проектно-кошторисну документацію у Грабові на нове будівництво стадіону із, ну, майданчика із штучним покриттям. Також плануємо подати до Державного фонду регіонального розвитку проект по нашому стадіону, по новому будівництву спортивного павільйону. Ви знаєте, він дуже в поганому стані. Минулого року подавався він на реконструкцію, але проекти реконструкції не проходять, тільки нового будівництва. Відповідно, ми очікуємо, що зможемо отримати фінансування державне на наш стадіон. Наступне запитання від Івана. Для чого взагалі потрібен долині аеродром? Будуйте за свої кошти, а гроші громади спрямовуйте на інші потреби. Пане Іван, я вже сказав, це не питання бюджету і не питання фінансування за рахунок бюджету. Наступне питання від Олега. Доброго дня. По вулиці Грушевського майже всі вуличні світильники знаходяться в деревах. Через це літом від них мало світла. Якраз зараз дерева сплять, і хай комунальники попідрізають їх. Продовж січня-лютого наступного року будуть проводитися такі роботи. Вони проводяться по місту, в принципі, круглий рік, але заплануємо січень-лютий, щоб поформувати крони дерев, в тому числі і по вулиці Грушевського. Запитання від Ігоря Романовича. Розкажіть, будь ласка, як так виходить, що в містах, які менші,
в яких менший бюджет, робиться так багато, а в нас ні. Наприклад, Городенка, Болехів, реконструкції центральних площ. Я не хочу коментувати, що там робиться в Болехову і в цей, ви можете поїхати і подивитися. Відповідав на це питання, якби бюджет Долинської громади не був дефіцитний, якби поступали в тому числі плата за землю від «Укрнафти», в якої є заборгованість от до кінця цього року більше 60 мільйонів, якби в нас мережа освітніх закладів хоч наближено була до спроможної, до оптимальної, ми би не мали таких проблем. На жаль, вони є об'єктивні, і чим швидше ми зможемо поправити і те, що ми можемо ми, а те, що не можемо, звертаємось до держави, в тому числі от і до правоохоронних органів, і справи перебувають в судах по «Укрнафті». Чим швидше вони закінчаться і держава зможе отримати свої кошти, тим більше ми зможемо зробити, тим швидше. Тому от така ситуація. Наступне питання від Катерини Федорівни. В мене є мрія, щоб по нашому озері ходив би туристичний пароплав чи теплохід, який би міг катати людей так, як в Тернополі, або кафе на теплоході, щоб затіяти нашу таку родзинку міста як озеро. Дякую, Катерина Федорівна. Це не запитання, а більше мрія і побажання. Не тільки ви одна. Насправді люди, які подавали свої проекти, свої бачення, декілька людей звертало на це увагу, і така ідея була. Значить, вона вже визріла в головах багатьох людей. Я обов'язково цю ідею донесу до депутатського корпусу, і коли буде воля закласти на це хоч якісь кошти, ми, звичайно, це зробимо. Або надамо можливість підприємцям, яким буде це цікаво. Дякую. Запитання від Ярослава. Іван Ярославович, чому якісь фірми, заводи не хочуть чи бояться заходити в долину і створювати робочі місця? Колись мало бути ВО «Карпати», нема, потім завод пінноблоків і його нема. Що таких лякає в нашому місті? По ВО, по дефіциту робочих рук і кваліфікованих я також сказав. Щодо пінноблоків, завод «Аерок» звертався з пропозицією на початку року чи в кінці ще 20-го стосовно можливості в нас розмістити. Ми надали всю необхідну інформацію, вільні в нас площі. В нас насправді ззаду Грокліна, де передбачений індустріальний парк, є велика земельна ділянка, підведені газ, підведене світло, підведена каналізація, вода. Але «Аерок» вибрав місто Стрий, будуватиме там свій завод. Чи це на особистих контактах, чи це з якихось інших причин, можливості, з причин наявності більшої кількості населення і робочих рук, сказати зараз важко. Але все, що ми змогли, ми це зробили, щоб він був. Є так, як є. Запитання від Наталії. Пане голово, на території старої розваленої фабрики зі сторони дитячої поліклініки відреставровано дуже велике приміщення, перекритий дах, замінені вікна, розроблений фасад. Жителів цікавить, що там має бути. Слухів багато, конкретики немає. Може, хоч міський голова знає, що це і що там має бути. Так, це приватне приміщення, воно викуплене, відремонтоване. Проїжджаючи повз нього, я бачив оголошення, що воно здається в оренду площі. Управління ЖКГ. Запитання від Ірини Карпович. Доброго дня, пане Дирів. Хочу, щоб ви звернули свою увагу і допомогли жительці міста Долини Пастернак Надії. Вона проживає в жахливих умовах, підлога зігнила, газ запломбували, бо не мала за що заплатити. Вона працювала в похоронному в Старій Долині, але їй затримували зарплату, а то їй зовсім не платили.
Вона дуже талановита жінка і дуже скромна. Зараз на пенсії. Вона одинока. Допоможіть цій жінці. Олександру Горошку відразу дати інформацію. Він у нас начальник відділу соціальної політики. Олександр Горошко. З'ясувати, яка допомога потрібна і в міру можливостей допомогти. Дякую. Запитання від Марії, інвалід другої групи по зору. Скільки в Долинській територіальній громаді інвалідів по зору першої і другої групи, хто ними опікується? В нас налічується 76 інвалідів по зору першої і другої групи, які отримують допомогу від міської ради. Займається цим відділ соціальної політики, керівник Олександр Горошко. Запитання від Горячук Оксани. Доброго дня. У Львові деякі аптеки і ТЦ прийняли пропозицію про пункт здачі в них протермінованих ліків і особливо антибіотиків для подальшої утилізації, адже вони дуже шкідливі для довкілля. Чи можливо в долині зробити таке ж? Цікаве запитання. Я думаю, можливо буде в комунальній аптеці зробити такий пункт прийому, якщо є, звичайно, в людей, хоча мені дивно уявити, що в когось там протерміновані ліки і антибіотики лежать. Але, ну, якщо таке є, я виступлю з ідеєю до керівника, з пропозицією до керівника нашої комунальної аптеки, щоб вони змогли приймати і здавати на утилізацію такі ці, Петро Андрійович. Запитання від Тетяни Сороки. У Долинській територіальній громаді є чимало людей з інвалідністю. Для людей з інвалідністю розробити програму підтримки системи фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю. Адже це також жителі нашої громади, серед яких чимало людей до 55 років. Дякую, Тетяна, за запитання. Нещодавно ми з'ясовували кількість інвалідів, кількість людей з обмеженими можливостями, які би хотіли займатися спортом. У нас таких налічується біля 140. Попередньо ми говорили з начальником відділу молоді і спорту, аби якось залучити цих людей, надати їм підтримку і дати можливість займатися також спортом. Навіть є відповідний термін і програма «Інваспорт». Ми працюємо в цьому напрямку. В недовгому часі ми проведемо нараду. Тільки вийде з відпустки начальник відділу. Обов'язково ми про таких людей не забудемо. Я для себе також з здивуванням побачив і зрозумів, що в нас є така кількість людей, які потребують такої, скажімо так, залученості і можливості займатися спортом. Обов'язково ми це врахуємо. Це свята і потрібна справа. Дякую. Багато запитань люди задають стосовно освітлення, особливо по селах, та й також і в місті, стосовно там графіку роботи і неосвітленості певні години і так далі. Хочу коротенько проінформувати, що в цьому році ми закладали суму на освітлення нашої громади для КП «Комунгосп» по факту минулого року. Тобто, ви можете собі уявити, що якщо минулі періоди громада була невеликою, додалося до нас дуже багато сіл, а сума залишилася на освітлення тою ж, якою і було. Ми по мірі можливості нашого бюджету додаємо для комунгоспу тільки на електроенергію, на плату за електроенергію. Силами комунгоспу ми ремонтуємо світильники. Ми не маємо грошей на купівлю нових.
Відповідно, ми приділяли увагу їхньому ремонту і було багато відремонтовано. Єдине, що нові світильники ми купляли за кошти, які передбачені були або в програмі виконання депутатських повноважень, або в програмі благоустрою сільських населених пунктів. Тобто ті залишки, які прийшли з сіл, відповідно, вони 100% і всі були на села і розподілені. Тому прошу з розумінням поставити до тої ситуації, що ресурсів у нас дуже мало. На ту статтю видатків, а об'єми збільшилися в рази. На сьогодні запитання закінчилися. Я сподіваюся, що ви також будете і надалі активними, будете давати свої запитання і відповідно пропозиції, на які ми зможемо відреагувати і поправити деякі моменти, які турбують жителів. Thank you.